скажеш: «Мама, я тебе вітаю з Днем Святого Валентина», да? І скажи: «Я тебе люблю». «Мама, я тебе поздравляю». 4-річна Євангеліна привітала своїх батьків із Днем закоханих у новому проєкті телеканалу «Еверест» «I love you». Смілива дівчинка не побоялась зізнатись у своїх почуттях на увесь світ. «А що ти їм желала?» «Щоб вони були». «Що були?» «Днем, щоб вони любили мене і поздравляли всіх». Проєкт «I love you» ми створили спеціально до Дня закоханих, Дня Святого Валентина. І мета цього проєкту – аби люди приходили і зізнавались у коханні у такий незвичний спосіб. Зйомки триватимуть до 10 лютого, транслюватимуться привітання з 11-го на телеканалі «Еверест». Також зізнання будуть у соцмережах та на каналі у Ютуб. «Наш коханий тато, ми вітаємо тебе з Днем Святого Валентина, щоб ти нас любив, наших синочків. Ми тебе дуже-дуже любимо. Святом тебе». Взяти участь в проєкті може будь-хто з вінничан. Ми запрошуємо усіх абсолютно без виключення до скайпарку щодня. Це середа, четвер, п'ятниця з 3 до 6 години. Охочих долучитися до зйомки чимало. Серед почутих зустрічаються незвичні зізнання в коханні, фізиці, борщу, музиці. Однак найчастіше вітають другу половинку, друзів та батьків. «Мамуля, я хочу тебе привітати з Днем Святого Валентина і подякую тобі за все, що ти для мене зробила. Я тебе люблю». Карина Гах, Олександр Малий, підсумки тижня, телеканал «Еверест».